Etsy. За що блокують аккаунти і продавців, і покупців на Etsy зараз? За що можуть скасувати замовлення, не попередивши ні вас, ні клієнта, автоматично повернуть йому кошти, що пояснили мені Etsy-менеджери в листуванні? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана, і розглядаємо ці пункти. Людям потрібно перевірити свої облікові записи на Etsy. Адреса доставки за замовчуванням введіть актуальну, якщо ви переїхали, обов'язково оновіть. Тут проблема, можуть блокувати аккаунт замовлення. Карта банку. Перевірте, чи не застаріла вона, чи термін дії не закінчився, чи закінчився. Ось тут потрібно перевірити. Тут проблеми – блокування аккаунта, блокування замовлення. Якщо вашу банківську карту видано банком іншої країни, і ви переїхали і тепер живете і працюєте в новій країні протягом тривалого часу, варто вказати нову банківську картку. Введіть своє ім'я та прізвище англійською, як написано в ваших документах. IP-адреса та ваше фактичне місце проживання мають збігатися з тими, які ви вказали в своєму обліковому записі Etsy. Якщо ви переїхали і у вас є застаріла інформація, оновіть її. Друзі, якщо в будь-якому із цих пунктів є проблеми, можуть бути проблеми із оплатами, із блокуванням аккаунтів на Etsy, незважаючи продавець це чи покупець. Що я отримала з того приводу, коли Etsy автоматично скасували замовлення клієнта? Він не просив, я не просила, тому що в нього були розбіжності у вказаних вище пунктах. Його аккаунт також заблокували, він подав на апеляцію. І в першому листі, що Etsy мені не написали причину, Etsy повністю повернули кошти за спірне замовлення, оскільки у нас є підстави вважати, що ця покупка могла бути несанкціонована власником картки, вважаючи її недійсною. Друзі, клієнт нічого про це не знав, я про це нічого не знала, і я почала швидко переписуватися службою підтримки. І ось мені служба підтримки на Etsy надала ось ці пояснення, і це один із напрямків причин блокування. Якщо ви стикнулися з іншим, напишіть, будь ласка, під цим відео, напишіть ваші коментарі. Якщо є запитання по Etsy, також напишіть. Якщо потрібне просування на Etsy, книга Etsy SEO 2024 українською вам допоможе. Також книга Etsy Pinterest, просування на англомовну аудиторію, також вам допоможе. Якщо у вас є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. Під відео про книги та консультації свої також напишу. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!